4 вересня. Артур вчиться читати. Артур хоче бути мудрим та багато знати. Йому не терпиться прочитати всі книги, які він має. Але він ще тільки вчиться читати. Артур просить у Бога у молитві допомогти йому. А ти вже вмієш читати? Які літери алфавіту ти знаєш? Напиши їх. Як ти думаєш, у якій книжці можна прочитати про Бога? Правильно, у Біблії. Там є багато цікавих історій. Прочитай одну з них, або попроси тата та маму прочитати її тобі. Про що ця історія? Розкажи. Мій біблійний вірш. Якщо ж комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, і буде дано йому. Якова 1:5. Моя молитва. Я хочу навчитися читати, щоб із книг про тебе дізнаватися.